так помер у вісні, на початку березня навесні. Коли танцюють сніги, і ріки лишають свої береги, як діти лишають батьківські доми після тяжкої зими. Тренувався на Спартаку, мав техніку вивірену і трилку. З тренованим тілом і серйозним лицем був, мабуть, справді найкращим бійцем. Свої роки в напівсередній вазі мав наколку з Фіделем на лівій нозі. Мам говорив, стоячи над ним, пророк говорив, він не був сумним. Він вірив, що зло пожирає зло, буде так, як буде, завжди так і було. Хай Марату згадають про кожну з провин, пророк дбає завжди про таких, як він. Читав молитву гірку, і мам говорив, сонце сходить буде, і все, що зникає, ще колись зійде. Ніщо не зникає, відповів йому брат, я битимусь тими, з ким бився Марат. Я знаю, напевно, чому він помер, щоранку він бився проти химер, щодня він збивав у кров кулаки, аж доки над ним не згасали зірки. Не всі заступають за цю межу, всі наші знають, про що я кажу. Як може зникнути те, що є? Для чого пророк нам усе це дає? Насправді зникнути може хіба що страх, все інше є в нас, молодших братах, які розбивають собі серця день і вночі, стоячи до кінця. Марат помер у вісні, на початку березня навесні. Коли танцюють сніги, і ріки лишають свої береги, як діти лишають батьківські доми після тяжкої зими. Марат помер у вісні, на початку березня навесні. Коли танцюють сніги, і ріки лишають свої береги, як діти лишають батьківські доми після тяжкої зими. Марат відійшов убік, він був молодший на рік. Марата вважав головним, тримався ним, всюди ходив за ним. Тепер ось мовчав, відійшовши нараз, і стримував сльози, певно соромлячись нас. Коли виносили тіло, почався сніг. Він падав із темних небес до ніг. І мамі йшов попереду, наче мара. Весна на цвинтарі, не найкраща пора. Жінки починали плакати, а чоловіки відчували, як тихо згасають зірки.